вас діти і шановні дорослі. Привіт, привіт, привіт! Ну що, знову підемо в піжмурки грати? На вулицю, Петрусю? А як же, а де ж її грати? Не можу, Петрусю, я з тобою погодитись, тому що там дощить. Як це дощить? Ну і так, що? Дощик і холодно, розумієш? Ну холодно, будемо бігати. Бігати будемо? Ну давай так, ми треба тепло вдягнутися, ми приготуємось. Ага. І вже коли, напевно, вже буде сніжок, і тоді по сніжку побігаємо. Добре? Добре. А от цікаво, а діти граються в піжмурки, як ми? Грають, а як же? Ну, я в цьому впевнена. Але сьогодні наша розмова піде про... Про що? Петрусю, про те, як можна з листячка, ось кленовий листик, так, є і такий червоний, і є ось жовто-зелений. І жовтий? Так, і як можна з нього... Що можна з нього? Зробити троянду. Почекай, почекай. Так. Як це можна з листячка зробити троянду? А ось, Петрусю, діти, які займаються флористикою, чи ходять до гуртків і студій з фітодизайну, вони це вміють робити дуже легко. Легко. І от коли я була на обласному конкурсі «Осінні барви», то одразу звернула увагу на таку... На троянди? Так. Троянду з листі. І роздивлялась, думаю, з чого вона зроблена. Коли спитала у дівчинки, яка займається у гуртку флористики з Корюківки, то вона розповіла, що це вона зробила ну, буквально за 3-4 хвилини. А що там у нас на столі таке біле-біле кубельце? Хто там сидить? Гадаєш, що це пташечка? Я гадав, пташечка у хмаринці. У цій білій хмаринці, Петрусю, дивись. Що це таке? Ось це схоже на гарбуз. Знаходиться дійсно гарбузинка така красива, декоративна. Це, Петрусю, робили теж діти на майстер-класі, який відбувався саме на обласному конкурсі. І діти, я гадаю, керівники теж це робили. Дивись, бо це дуже красиво, ну дуже красиво і дуже так стильно, я б ще сказала, слухай, правда? Гарбуз, мабуть, символ осені. Можна так сказати, тому що, Петрусю, головна героїня у деяких композиціях, які робили діти, була саме вона. Королева гарбузина була. Ось. Але давайте менше говорити, скоріше побачимо. Побачите. Барвиста осінь багата на врожай. От і обласний центр науково-технічної творчості цього разу зібрав аж 11 юних флористів з різних куточків Чернігівщини, щоб створити яскраві композиції на теми «Гарбузові історії» і «Красуня осінь». Все це відбувалося в рамках обласного конкурсу з фітодизайну. Вже 10-й рік ми проводимо обласний дитячий конкурс з фітодизайну. В цьому році він має назву «Осінні барви». До нас приїхали діти з 7 районів міста Ніжина і міста Чернігова. Всього бере участь 9 команд. Дуже цікава робота зараз відбувається на конкурсі. Діти поділені на молодшу і старшу групу. Молодша група виконує завдання за темою «Гарбузові історії», а старша група виготовляє флористичну парасольку і сумочку. І тема старшої групи – це «Красуня осінь». Після того, як діти виконують свої завдання, вони будуть презентувати роботи і фахове журі, а це у нас флористи професійні, оцінять ці роботи і визначать переможців. Осінніми барвами заграли роботу дітей. Старанно викладалась кожна деталь в загальну картинку. Моя робота називається «Скарби королеви гарбузини». Королева я прикрашала квітами, корону сплела з берграсу і флористичного дроту і прикрасила ягодами горобини. Шлейф сплела з ротангу і берграсу і прикрасила цинераріум. Це скарби королеви гарбузини.
І що там? Там знаходиться те, що вона зберегла спогади про теплоліточку ще другу осінь. Тут же були і живі квіти, і ягоди, і сухий рослинний матеріал, а також різноманітні аксесуари. Я зробила композицію «Дім таємничих пригод». В цю композицію входять ягоди, фрукти, квіти, гілки, деревина. У нас тут як підставка йде гарбуз. На гарбузі ми намалювали малюнок. Щороку діти роблять щось нове і неповторне. Вигадуються нові цікаві сюжети і навіть казки для презентації своєї роботи. З самого дитинства мене мама відвела на цей гурток, і я з задоволенням до сьогодні там працюю. Ось, я займаюся і поза гуртком, також я ходжу до школи, і там є різні конкурси, і я активно беру в них участь і по фітодизайну, і по різним, на вільну думку, там, ну, своїми руками щось робити з бісеру чи з будь-яких овочів чи фруктів. Моя робота має назву «Осіннє сяйво». Там зображені гарбузи, в яких вставлені підсвічники. Це більш така прикраса вечірня, така більш елегантна. Вона зроблена не тільки з гарбузів, але ж ще з віточок винограду. Виноград я робила із каштанів, нанизаних на проволоці. Саме груші солодкі поспіли, пахнуть яблука, наче в меду. Повним соком янтарної сили виноград золотіє в саду. Пізні ягоди спіють, глядіть, но, так буває лише восени. Червоніє калина, шипшина й повні кетяги горобини. У кожного учасника були і асистенти, які допомагали спочатку готувати домашні заготовки, а потім вже на конкурсі підтримувати один одного. Я займаюся флористикою 3 роки. Я люблю робити флористичні роботи. Сьогодні моя асистентка була сіярка Ксенія. Вона дуже мені допомогла. Сказка «Попелюшка» дуже цікава, і можна читати це багато разів, і вона все одно буде цікава. Попелюшка мчить собі додому, а її везе чарівний кон, а на часах без п'яти 12. Годинник ми робили з гілок берези. Ми прикрашали хвостом та різноманітними квітами. Здається, матеріал, з якого складаються композиції, однаковий. Але у кожного він грає свою мелодію. Ходив гарбуз по городу, та й потрапив на природу. Він пройшовся по лісочку, назбирав букет листочків, і кленових, і дубових, і яскравих калинових. Із листків він звів вінок, ще й уплів туди квіток. Чорнобривці, хризантеми, вересневі королеви, зазирнув у палісад, вабив аромат троянд. Цей букет милує око, хоч яким повернеш боком, подарує його дині, гарбузовій господині, та покаже огірочкам, гарбузовим синам і дочкам. Стане нас усіх вітати із осіннім квітосвятом, що на радість всій родині і нашій славній Україні. Дівчатка заздалегідь склали вірші або цікаві розповіді, щоб, презентуючи свої композиції, журі звернуло увагу на ексклюзивні підходи і яскравість подачі тієї чи іншої роботи. Я займаюся юним флористом вже 2 роки. Мені це дуже подобається. Я люблю працювати з природними матеріалами – квітками, листям, гілочками, насінням. Попелюшку знають всі – і дорослі, і малі. Казка – це відома всім. Ну, а я вам розповім. Ось і наша героїня вбралась сукню чепурненько. Фея гарно постаралась і карету їй прислала. А карета непроста, зроблена із гарбуза. Коліщатки – патісони, гарні, наче аполони. А прикраси на кареті – все, що є у нас на світі. І горішки, і зернятка. Вийшли квіточки занятні. Колоски на щастя всім. Хай приносить в кожен дім. Може їхати на бал, нашу працю оцінити. Просимо найвищий бал. Аліна, що ти побажаєш всім учасникам сьогоднішнього конкурсу? Те, щоб вони дуже гарно виступили. Ці діти можуть побачити щось цікаве в тому, на що інша людина не зверне уваги.
Так Єлизавета Зніжина запросила нас на осіннє чаювання. Таку назву має її робота. А ось зверніть увагу, з чого вона зроблена. Скільки пішло часу, аби зробити таку композицію? Часу пішло неділі три або місяць, щоб все зробити. Так. А що тут робила вже, доробляла? В основу вставляла квіти, букети, сухі, так. Чудово. Кому прийшла така ідея зробити таке осіннє чаювання? Ідея прийшла мені та моїй керівниці Олені Владиславівні. Я люблю працювати з сухими квітами. В більшості випадків це букети, композиції. Скільки займаєшся вже? Я вже займаюсь третій рік. Вперше на конкурсі? Так, на конкурсі вперше. Як тобі здається, робота вдалася? Все ти зробила, що планувала? Я гадаю, я зробила все, що в моїх силах. Організатори конкурсу підготували цікаву програму і для дорослих, керівників гуртків. Обмінюватись досвідом завжди приємно. Паралельно з цим конкурсом відбувається семінар керівників гуртків світодизайну. Ми проводимо флористичні покази, майстер-класи, і керівники гуртків весь час, поки працюють діти, також займаються, обмінюються досвідом, вчаться. Взагалі ми намагаємось перетворити цей конкурс, цю зустріч на свято. Свято спілкування, свято краси і творчості. «Красуня осінь» – таку назву мали композиції старшої групи конкурсу. Тут слід було зробити флористичну парасольку і сумочку. Як пішла в школу, так і займаюся флористикою. Це із 6 вже років. Років? Ого. А скільки зараз років, кажи вже ж? 16. 6 років. 10 років займаєшся? 10 років, так. Молодець. Яким матеріалом любиш працювати? О, я дуже полюблю природу, особливо кленове листя. Воно восени дуже гарне, його жовтий колір підчеркує завжди мій настрій, такий піднятий і дуже гарний. Робила подарунки своїй матусі, дуже гарне дерево. Це, мабуть, був мій перший виріб з флористики. А з чого він був зроблений? Із кори дерева, із кленового листя і листя вишні. Моя робота – це осіння сумочка і парасолька. Так. І кожен із матеріалів, які є на моїх виробах, щось символізують. Наприклад, троянди – це символізують красу осені. Кленове листя символізує саму осінь. А зелена рогоза, яка заплетена в косички, символізує саму мене. Тому що я народилася влітку, тому воно і зелене. І я дуже люблю заплетати косички собі, робити різні зачіски. Тому цей виріб такий. Так. А троянду ти з чого робила? Троянда зроблена із листя кукурузи. Да. Так. І ще розфарбована? І ще розфарбована. Так. А скажи, це твоя ідея була? Чи, можливо, тобі керівник підказав, як це робити? 50 на 50. 50 на 50. Так. Багато часу пішло, аби зробити таку красу? Багато. Я завжди ходжу по суботах, по неділях, тому що 11 клас, випускний. І кожний день відвідувала наш заклад. І так. Це море вражень. Так, так готувалися усердно, але все-таки результат видно. Цього разу я зробила парасольку та сумочку. Сумочка та парасолька – це аксесуари будь-якої жінки. Вони підкреслюють її елегантність та індивідуальність. Осінь для цього рандеву вона вибрала свої найулюбленіші аксесуари – сумочку цю та парасольку. Ми використовували кору сосни, використовували листочки лілейника. А на парасольці вони були скручені в колечко, вони нагадували краплі дощу. Також були використані ці листочки в вигляді бахрами. Потім ми використовували ягоди. Осінь більшу частину своїх справ вже переробила. Зібраний врожай, останнє листя падане з дерев, попереду дощ та холод. Довгими та холодними вечорами ми будемо згадувати цю зустріч та красу. Красунями осені були як маленькі лялечки,
заквітчені різнокольоровими квітами, так і живі дівчатка. Пані, ви хто? Я красуня Осінь. Художники всі часів і народів оспівували красуню Осінь, Осінь-чарівницю в своїх творах. Вона приваблює своїми яскравими вогняними барвами. На столі зображено образ дівчини, яка представляє себе теж осінню красуню, яка стоїть на вулиці, дмеє сильний вітер, і в неї розлітається волосся. На кожному святі обласний центр науково-технічної творчості приділяє увагу нашим захисникам, готуючи для них маленькі подаруночки. Ось і цього разу всі дівчатка зробили лялечки-мотанки, які підпишуть і передадуть бійцям. Нехай ці роботи зігрівають серця і оберігають їх. Дівчатка постаралися на славу. Зробили дивовижні композиції. Ой, не заздрю я тим, хто оцінював роботи. Нам було завдання виконати флористичну парасольку та флористичну сумочку і поєднати це в єдину композицію. Тому мені прийшла така ідея поєднати це все і зробити таку собі королеву осінь. Мені допомагала в роботі моя асистентка Анастасія, і разом ми виконали таку роботу. Для неї ми взяли різного кольору квіти, також осінні листя та деякі сухі квіти також. Чудово. Я бачу, що навіть з листя ви робили троянди, такі вони коричневі, дешеві, так? Так, ми робили із кленового листя такі троянди. Важко було працювати? Спочатку було важко, але потім, коли ти вже знаєш, що за чим робити, ти вже увійшов, так би мовити, в смак, і все в нас вийшло. Своїми руками я робила подарунок своїй сусідці-подрузі, також моїй асистенції-подрузі Анастасії та батькам. Я зробила невеличкі квіти з листя, і також, як у неї було день народження, я із листя і квітів зробила такий конвертик і поклала туди подарунок, гроші. Хочеш пов'язати своє життя з флористикою? Так, я навіть у дитинстві хотіла стати флористом. Так, і мрія та залишилась чи ні? Ну, вже, звичайно, трішки відійшла на другий план, але все-таки мені ця справа подобається. А як тобі здається, люди всі обдаровані? Так, кожна людина обдарована по-своєму, в кожної є свій талант. Так, а головне, яким чином його розкрити, правда? Так. Хто тобі допомагав твої таланти розкривати? Таланти мої допомагали розкривати мої батьки. Наприклад, флористику мені допомагала розкрити моя мама. А деякі я віднайшла в собі якось сама. 10-й обласний конкурс світодизайну «Осінні барви» знову показав нам, що діти наші обдаровані. Вони добре попрацювали, створивши чудові композиції, і за що всі отримали дипломи, а призери – ще й подаруночки. Молодшу групу юних флористів очолила Марина Середа з селища міського типу Березна, а старшу – Вероніка Митяй з Чернігова. І ви дивіться і спробуйте зробити щось ось. Чи з квітів, так, чи з листячко, так, чи з ягідок, бо там і ягоди були, і кора дерев була. Тільки ягодки хай не їдять. Ну я б спробувала, якби робила, правда. Ну так я знаю, ти ж спробувала. Як і спробувала, Петрусю, я чудовий, солодкий, ягідний десерт, який зробила Анічка. Я б теж спробував. Ну, тоді давайте зараз подивимось, як легко і просто можна зробити чудовий десерт.
Привіт! Найважливішою частиною будь-якої вечірки є смачні страви. Але не обов'язково витрачати багато часу на їх приготування. Доказ тому – рецепт «Хвилинка». Мінімум часу та максимум задоволення. Основою цього десерту є ягоди – полуниця та малина. Додатковими є смородина та парічки. Також нам знадобляться один банан, йогурт та ванільний цукор. Ну що, починаємо? Беремо банан та подрібнюємо його до пюре. Очищаємо. Щоб легше було подрібнювати, можна порізати з маленькими шматочками. Подрібнюємо. Тепер змішуємо усі інгредієнти. Банан. Малину. Полуницю. Парічки та смородину. Йогурт. Та цукор. Усі інгредієнти перемішуємо блендером. Десерт переливаємо у креманочку або у стакан, як у мене. За одну хвилинку у нас вийшов вітамінний, смачний десерт. Смачного! Слухай, я наступного разу зроблю і тебе пригощу теж ще раз. Дякую тобі, Петрусько. Дійсно, я знаю, що ти добрий хлопчина. Добрий. І якби була можливість, ти пригостив би усіх наших телеглядачів. Усіх-усіх! Ну, а я гадаю, що ви вже дізналися, як просто і швидко можна зробити такий чудовий десерт. Головне – мати бажання, Петрусю, так? Це ж найголовніше! Ну так, бо отакий чудовий десерт, він же не тільки смачний, а ще й корисний дуже. І можна пригостити і маму, і татка, і сестричку, і братика, і бабусю, друзів. І друзів. Зараз ви ще подивитесь мультиплікаційний фільм. Ага, подивимось. А ми з вами прощаємось. До побачення! До наступної передачі. Это мне? Тебе. А за что? Просто так. Просто так? Хм.
Тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, трам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Трам-пам-пим-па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 м
Тебе. Тебе. А за что? Так. Просто так. Просто так. Ничего нет. Я дарю тебе просто так. Просто так. Просто так. Просто так. Просто так.